Так мені ще страшно. Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий», працює прес-центр. Мене звати Анна Кравчук. Сьогодні ми говоримо про Україну, сучасну, незалежну і суверенну. У нас сьогодні в гостях у прес-центрі людина, яка ладна була віддати за все це своє життя. Ветеран полку «Дніпро-1» Олексій Рубець. Я вас вітаю. Здравствуйте. Олексію, сьогодні ми будемо говорити про те, як ви захищали, як ви боронили Україну очима, так скажімо, очевидця і учасника тих страшних подій, які почалися на території України у 2014 році. Розкажіть, будь ласка, коли ви потрапили до зони АТО і як це побачити ситуацію зсередини? Потрапив я до зони АТО у серпні місяці 2014 році і зразу це був Іловайськ. Це дуже страшно, особливо перші три дні. Дехто не впорався, дехто впорався. А для мене це на початку стало, як це, взагалі страшно. І треба щось робити, рухатися, виконувати накази, шукати їжу, таке щось. І якщо ти це, я почав робити так, і це стало роботою після цього. Ви, коли ще потім поверталися, приїжджали знову до АТО, там... Я після поранення повернувся в січні місяці 15-го року. Я майже вдома не був там рік чи скільки там. Я приїздив там на 2-3 дні і повертався назад. Щодо місцевого населення, чи підтримували ви з ними якийсь контакт? Які у них були взагалі настрої у місцевого населення, от коли ви з ними спілкувалися? Запам'яталась картина, коли ми виходили зі школи з Іловайська, і там вчительки, родичі їхні, діти, вони плакали, тому що вони були з нами взагалі в школі постійно, тому що це був якийсь захист і люди. І вони плакали, тому що вони знали, що прийдуть росіяни, і їм буде погано там. І люди підтримували нас, але не усі. Чому? Тому що були ситуації, коли ми вже там приїздили до інших міст вже після 15-го році. Там люди дуже погано відносились до нас, там було, що в спину казали плохі слова там чи щось таке. Але люди різні. Але взагалі ви з ними підтримували якийсь контакт? Так, підтримували, вони з нами в школі були, ми ходили по вулицях, розмовляли, зачистки були, перевіряли документи і все інше. З людьми спілкувались, все як повинно бути. Потрапивши до зони АТО, чи отримували ви всю необхідну амуніцію, продукти харчування, там, з амуніцією було все гаразд, але з продуктами харчування, тому що ми були в оточенні, це про 14 років ми говоримо, було дуже погано, тому що не завжди була їжа, там були якісь консерви, там інші, там. Це був серпень, були городи якісь, можна було там якусь їжу знайти взагалі, були вегетаріанцями деякий час. Підтримка зі сторони кого була у більшій частині? Зі сторони волонтерів? Там. 14 років я мало що скажу, тому що ми приїхали зі своїми, ми були вже в оточенні. У мене 14 років був дуже короткий, тому що почався Іловайськ, далі я попав на лікування і закінчилось в серпні. А в серпні вже було все добре, в серпні, в січні було вже і постачання, і все інше. В серпні місяці 2014 року ми заїхали, у нас була якась їжа, к нам доїхали там ще, може, декілька машин, і далі у нас вже нічого не було взагалі. Як взагалі? Щось було, картопля, якісь консерви, щось таке було. Нам вистачало цього. Дуже хотілося якоїсь солодкої водички, коли там, чи щось такого. І там були магазини, які працювали навіть в Іловайську. У нас були гроші, ми купували це. З приводу того, от ви кажете, що дійсно було страшно, як оця боротьба з самим собою, перебороти власний страх, як вона проходила у вас особисто? Перші три дні ти просто виконував задачі, які тобі поставили, а потім ти робив щось. Якщо ти щось робиш, страх є, але він не такий. Ти робиш постійно. Шукаєш собі якісь завдання, там, знаходиш командира, кажеш, там, я вільний, можна допомогти. Він такий, так, є завдання, іди туди, роби це. Зроби це. І отак все виконуєш. На рахунку вашого полку «Дніпро-1» дуже багато звільнених населених пунктів. Особисто у вашій пам'яті яка подія залишила найбільший відбиток? Для мене особисто? Так. Це Іловайське, я вважаю, це поразка наша. Але ми туди навчалися всьому, і ніхто не очікував, що сусіди зайдуть до нас
великою кількістю військових. Це Іловайськ. Іловайськ, ДАП, Дебальця. Але там полк не був. В аеропорту були наші хлопці. Дебальцево я не пам'ятаю, не буду казати нічого. Після того, як ви побували от в цьому епіцентрі таких страшних реалій, подій, що змінилося у вашому сприйнятті? У сприйнятті і України, у тому числі, у сприйнятті війни та миру? Ну, все змінилося. Я зовсім інша людина, яка була до війни, яка зараз. Я маю ціль, не маю перешкод. Я знаю, що я хочу, і я цього зроблю. І я вірю, що Україна буде самостійна, і вона є самостійна. І в нас все буде гаразд, тому що я дуже багато останнім часом, останній рік працюю з іностранцями, і я відчуваю підтримку від них. Як вони відносяться до України, вони знають, що таке Україна, вони знають, що ми є. І в них зовсім інше ставлення до росіян. Ну, це особливо, як ми говоримо про американців, деякі країни європейські, де я був. І ці люди як би, нас дуже підтримують. Я це бачу своїм власним зором, скажімо так. І для нас Україна. Україна відкрилася для всього світу. От дивіться, моя донька є старша. Вона наступного року їде навчатися, напевно, до Європи. Тому що є можливість. Це не так дорого, як нам казалося. Відкритий мір, світ. Ми можемо навчатися, майдрувати, спілкуватися. Ну, для цього треба тільки трошки-трошки вивчити англійську мову, і все. Кругосвіт, ні? Колосвіт міняється після цього. Все. Ви були добровольцем. Як ваша родина відреагувала на те, що ви вирішили стати добровольцем, поїхати? Ну, дружина, якби знає, що мене зупиняти нельзя, дуже важливу речі сказала моя мама. Дякую мамі. За те, що коли я сказав, що я йду служити, вона сказала, знаєш, синку, не одна незалежність у світі не давалася задарма. І кожна незалежність, люди платили за це свою кров'ю. Настав ваш час, треба йти. Я пішов. Вона сама проявила підтримку, так. Тому що я впевнена, що дуже багато і дружин, і мам, вони навпаки там лякалися і не хотіли. Батько в березні місяці 2014 року помер, але вже тоді почались події, там Крим, все інше, і ми з ним збиралися разом іти. І матинка про це знала, і тому якби зупиняти чоловіка. У нас нема такого, що там чоловік там головний в сім'ї, ні, у нас як демократія, скажімо так. І з мамою, коли я мешкав, і зараз з дружиною. Ну, тому, але чоловік вирішив, треба захищати родину, батьківщину, треба йти. Ну, це не обговорюється. Чи зараз ви підтримуєте зв'язок з тими, хто зараз там, і зі своїми, скажімо так, однополчанами? Звичайно. Як це відбувається, комунікація у вас? Телефоном, Фейсбуком, Ватсапом, Телеграмом, зустрічами. Взагалі, як є час, я їжу до них, вони до мене, ми телефонуємо одне одного, у нас тренування інколи є, ми разом тренуємося. Все добре. Ну, а якась, можливо, спілка, от я знаю, є спілки ветеранів, прям так, створюють. Спілки є, але спілки, ну, ми збираємося в спілках взагалі на свято, ну, на якісь там таке, ну, а там телефоном, Фейсбук, сторінками, там все це є, там можна якісь. Ну от сьогодні до Дня Незалежності, чи будуть якісь відбуватися саме збори, можливо, чи таке? Так, я знаю, що був і є марш захисників в Києві зараз, але не зміг потрапити там по сімейним, скажімо так, причинам. Сьогодні була хода у Дніпрі, але вона майже, мабуть, зараз проходить, я теж не встиг туди попасти. І я так розумію, будуть якісь там збори після вже ходи, там, після всього, там хлопці зустрінуться. Будемо розмовляти, щось нагадувати, вспоминати разом таке. Ну, а от однополчани, а саме з тими, хто зараз знаходиться на передовій, підтримується якийсь зв'язок? Чому? Так, вчора був День прапора, я телефонував хлопців, вітав їх цим святом. Вони зараз знаходяться там Мар'їнка, Андіївка, і ми спілкувалися, якісь будували плани на майбутнє і все інше.
Ну, а взагалі, от ми поговорили те, що там треба перебороти свій страх, виконувати якісь обов'язки, щось робити, тоді становиться, стає не так страшно. Якісь, можливо, ще от події, от Іловайськ, і тим не менш, якісь події, які дійсно не те, що забуваєш про страх, він є, але ти його навіть не підпускаєш. Розумієте, я кожного дня розумів, що так, я не хочу, щоб бачили мої діти те, що бачу зараз я. І тому це може було мотивація для того, щоб це ще робити. Тому що, ну, якщо здоровим чоловікам страшно, коли там вибухає щось або стріляє, то ви розумієте, як це буде дітям, дружинам, жінкам, бабусям, дідусям. Це дуже важко. Це є робота, яку повинні виконувати люди, які це вміють зробити. А були моменти, коли хотілося опустити руки, коли здавалося, що, ну, назад вже вороття немає, але і вперед йти немає сенсу. От були якісь такі періоди? Давайте я вам розкажу одну історію. Коли я отримав поранення, це 29 серпня було, і ми залишилися двох. Я і Сергій Шапошник з Луцька. І ми були в посадці разом, допомогли одне одному там перебунтуватися, ще щось інше. І тут я побачив, колона йде російських військ над посадкою до нас. Я сказав Сергію, ползи до мене, у мене є гранати, я зараз зірвемося разом з ними. На що він сказав, що я дурачок, що треба засунути щоку назад, тому що треба жити. Тому що треба боротися завжди. Розумієте? Ну, завдяки таким людям ми існуємо далі. Зараз Сергій мішкає в Луцьку. В нього ампутована нога. Але він поповз за поміччю мені. Тому що в мене обидві ноги були прострелені, я не мав повзати. До початку прес-конференції ви розповідали, що у серпні ви теж святкуєте свої дні народження, не день народження, а дні народження. Ну так, 29-го, 18-го. 18-го взагалі там мина упала там 30 сантиметрів, пів метра від голови і не взорвалося. Це був перший день війни, самий важкий, самий страшний, скажімо так. А медичну допомогу хто надавав? Там були жінки чи хто це був? Так, з нами були жінки, це з батальйону Донбас. Потім разом з тими дівчатами були у полоні. Це Аня Мурка, ще там одна дівчина. Вони допомагали взагалі. Як були поранені, вони перематували, крапельниці ставили та інше. Навіть не уявляю, ми, звісно, зараз не ділимо там на якісь гендерні стереотипи чоловіків і жінок, але тим не менш дуже страшно уявити жінку на передовій у таких умовах, як вони справляються. Ну, я досі рахую, що дівчатам там робити нічого. Це моя особиста думка, дівчата не ображайтеся. Але є такі дівчата, котрі кажуть, хлопці, а ви що тут встигнете, ви ж мужики, ви повинні щось робити, але ви встигнете. Ну, є різні дівчата. Хтось відчуває в себе силу для цього. Моє враження, що ні, так не повинно бути. От знову ж таки, побувавши от в епіцентрі цих страшних подій, ви говорите там, я впевнений, що наша Україна буде залишатися там самостійною, суверенно, незалежною. А були такі думки, що це, можливо, така точка невозврату, як то кажуть, що от ці події можуть бути фатальними для нашої держави? Ви розумієте, я не буду казати, що ми всі ангели, там все інше, але я бачив страшні речі. І це робили не ми. І я не хочу, щоб це було у нас. Я бачив людей на блокпостах, коли ми виходили з полону, і ці люди були неадекватні. Я не хочу, щоб такі люди керували нами. Так, ми маємо деякі проблеми в політиці, там, з корупцією. Але ми все подолаємо. От дивіться, пройшло 6 років, так? Ви зміни бачите? Ну, певно, так. І я бачу. І мені це подобається. Я розумію, що за 2 роки, за рік, ми не зробимо нормальну країну. Потрібен час. Так, 10-15 років покоління. Ви розумієте, чому в Україні? Тому що моя донька вивчає українську мову. Українську мову навчається в школі. І якось їй бабуся подарувала книжку. Вона любить читати. Російську. Вона сказала, бабушка, я не можу читати це. Будь ласка, подари мені українську цю книжку. Бабушка пішла, поміняла цю книжку. Донька читає українську. Зараз вже і російську читає, тому що не все є у нас на українську мову в перекладі.
Але був час, коли, не, коли вона в школі вивчала і не могла. Це і змінює наш світогляд і все інше. А ще одна історія, що донька з'їздила за кордон, побачила, як живуть діти, і вона скаже, я хочу, щоб ми так жили. Для цього треба навчатися, вивчати мови, виховання і все інше. Ну от правильно сказали щодо виховання і, можливо, якісь є настанови або хоча б поради цьому підростаючому поколінню, тому що ми звикли завжди така банальна фраза, але вона лунає звідусіль, що молодь – це майбутнє нашої держави. І от якраз таки 10-15 років, про які ви говорите, підростає ось це покоління, яке у майбутньому має будувати нашу державу. Можливо, є якісь поради, тому що зараз молодь, вона дуже різна, я б так сказала. Деякі більш активні, більш такі мають жагу до життя, от саме жити, як ви кажете, у Європі, у європейській країні, у європейських стандартів, а деяким все одно. І от, можливо, ви ж розумієте, що є активна частка населення, є пасивна. Активна рухається в напрямку України, а пасивна, вона взагалі завжди буде. Якщо активно буде показувати, що треба робити, пасивно буде теж робити. Ну, от, можливо, є якісь, я ж кажу, або поради, або настанови для от поради? Ну, я взагалі їжу інколи по школам, там ми спілкуємося з дітками. Я їм кажу, вчитися, навчайтеся, читайте книжки, інформації з одного істочника не треба довіряти, треба перевірити. Розумієте? От взяти сегмент з Фейсбуку український, все погано. Якісь новини, а це новини фейк. Може, там якісь там російські там істочники це вкидають, чи щось із таке. Треба перевіряти все. Фільтрувати інформацію. Так, а я входжу до діток інколи в школу, навчаю в медицині, там, іншому там. Зараз чим ви займаєтесь на сьогодні? От якою роботою? Саме у напрямку українському, скажімо так, волонтерству? Я консультую ветеранів з приводу подальшої роботи після звільнення. І сам працюю в цьому сегменті ринку, але не хочу говорити. Це дуже добре і дуже на особистому опиті кажу, що це дуже добре для ветеранів. Я за рік відновився майже повністю психологічно, фізіологічно, фізично це неможливо, тому що я маю там деякі проблеми зі здоров'ям, але психологічно відновився. Але все ж таки, певно, залишилися все одно якісь і у психології такі залишки, які нікуди не дінуться. Ну, так, чи все ж таки можливо відновитися повністю, позбутися? Ну, неможливо, тому що ти змінився. Раз і назавжди. У нас був класний психолог Андрій Казінчук, можливо, ви його знаєте. І він казав, хлопці, ви змінилися, а ви повинні це зробити не своєю слабкістю, а своєю сильною стороною. Я зробив це сильною стороною, як казав Андрюха. Тобто я знаю, що я можу. Я знаю, що можна, не треба зупинятися, треба робити. І взагалі всім хлопцям, хлопці, ви навчилися тому, що ну, більшість населення цього не вміє. Ви придбали сильні сторони, ви можете виживати там, де ніхто не може, і ви можете йти до своєї цілі. Це і робити. Ну і сьогодні, коли вже більш-менш ці події перестали так, вони трішки притупилися, якщо можна так сказати, вже і у новинах, коли ми вмикаємо телевізор, не так часто говорять про якісь нещасні випадки у зоні АТО. Ну, якось більш-менш, хоча б інформаційний простір став менше про це говорити, і ми сподіваємося, що все йде в кращий бік. Що ви думаєте з цього приводу? Чи тримає зараз Україна курс на перемогу, на незалежність повністю? Так, звичайно. Ви розумієте? Ви взагалі знаєте історію хорватського конфлікту? Косово, Хорватія, Сербія? Ні? Ну, можливо, так не глибоко. В Хорватії було 3 операції. Військова, 2 операції, гром і молнія. І була третя операція, коли була інтеграція з окупованими територіями. Це була дуже важка операція, сама важка, що в них була, тому що це було дуже багато крові, було багато непорозуміння. Пройшло 20 років, навіть більше. І Хорватія – європейська країна, в Євросоюзі. І в них ті самі проблеми, що в нас зараз. Немає роботи, молодь їде працювати за кордон. Навчається. Але що погано, що люди їдуть за кордон? Вони ж куди ці гроші везуть? Сюди, до родини. Ви втрачаєте їх де? В Україні. І з часом ми будемо жити як? Це поступово, як
росли на рослину, дуже повільно. Знову ж таки, час, про який ми говоримо, час, він так, потрібен. Так, і тому я не хочу більше крові. Так, да, ми можемо дати військовий опір, але ми повинні показати, що ми живемо краще, що ми краще. І все. Я вдячна вам за сьогоднішній наш діалог, вдячна за те, що тоді у 2014 році ви стали добровольцем, і не тільки ви, а ще дуже-дуже багато хлопців, наших українців. Я бажаю нашій країні миру, процвітання і тільки-тільки рухатися вперед до європейських стандартів або у майбутньому. Через деякий час, про який ми сьогодні говорили, ми стали дійсно тією країною, якою пишався кожен громадянин. Ми і так пишаємося нашою державою, пишаємося нашими співвітчизниками. З Днем Незалежності, Україно! З вами був телеканал «Відкритий», Анна Кравчук. Не перемикайте!